остаточно скажемо не виконає. Пам'ятаєте, що голосуйте 10-й буде вже так, не так, чи за студію підписи, присяжні підписи. Відкладається судово розв'язку з іншим зараз начальством на розв'язку провадження на 17 травня 2021 року. На 12 години. Зараз буде вручено кодовий час. Дякую. За що? Хто хлопає? Ну, ребят, я извиняюсь. Друзі, ну хто не чув, да, домашній арешт. Цілодобовий домашній арешт. Це не зовсім те, але це додому, до дітей, до дружини, до рідних. Я хочу отсюда вийти. Жену позовите, пожалуйста, кто-то. Саш, какая? Саш! Позови жену, пожалуйста. Блять, ну кто-нибудь, кто-то услышит, нет? Блять, пиздец. Позовите кто-то жену, пожалуйста. Сейчас, Лёшка, позови, пожалуйста, жену. Жену Андрея. Дай подсилую. Борис. Мазал. Да. На все века до тайня. Аминь. Да. Я это могу сделать. Дайте, подождите, где Стас? Ну что? Ребята, освободите для оператора. Можно сюда? 300, пацаны. Щоб чутно було. Чого не підстрижені? Та не вийде в час. Давайте, бо трошки коротко, бо я... Додому хочу. Ну, я тепер як справжній оратор маю зробити отак. Там прийшла моя дружина. Я маю зробити отак. Отак. Там ще мама і брат. Света, проходи. Слухайте, ну, а що казав? Давай. Радим. Аллилуйская аллилуйя. Страшно пятница. Короткий робочий день, зуби стик до закінчення. Це як треба. Внучик. Мама. Так, зараз, дівчата. Я маю щось сказати. Кажи. Так, правильно, Анатолій Борисович сказав. Що хочеться зацитувати просто трохи своєї пісні. Я лихого не робив і нічого не ховав. Тільки дещо зрозумів, тільки дещо зрозумів. Ну, просто. Це маленька перемога в битві, але поки що не перемога у великій війні, яка ще попереду. Просто на початках подякую моїм адвокатам, моїй родині, моїм друзям, всім. Ну, всім, хто підтримав, тому що правда ж вона така, і за нею варто боротися, битися, воювати. Не хочеться вмирати, але, ну, знаєте, це як за Україну. За Україну треба жити і перемагати, так як і за правду. Тому давайте все іншим потім ще поспілкуємося, просто зараз купа емоцій, я маю побути з родиною. Дякую всім. Слава Україні!
І ще в тебе була пісня, мене знає, є в вас, да. А де знає, це про мене Нью-Йорк. Так точно? Так, так. Так і є. Що ми ще не... Ти ж ніхто ще? Так. Дім. Браво, вот я просто. Все нормально. Все добре. Все же, все хорошо. Спасибо. Спасибо всем. Все-таки три вещи и сон. Спасибо. И у вас рулит. Вот он. Фримен. Так точно. Я сам Фримен, бэйби. Я майки. Ну что, закуриваем, не? Наливай. Я предлагаю выйти на очки. Да, я с малому фотку зроблю. Або а где Гера? Где? Скажите, а вони, він може выйти? То Мирф повертається з спецназу. Ху-ху! Где моя кепка? Герман, Герман, а сделаешь фоточку на улице? Вроде не это. Да. Я сейчас. На улице не знаю. Да я вам фотку. На, сфоткай нас. Или я могу такую дать? У меня вот. Не, у меня... Я, секунду. Давай, давай. Держим строй. Дякую. Все, удачи. Браточка. Дякую. Дякую. Андрюк, держимся за. Леша, вставай еще с нами. Вас фоткаю, чтобы... Да, вот мы. Давай, давай. Давай, я... Серединки. Да, вот он, держит. Короче, ви тоді Михайло будете за гроші викупляти фотографії. Какой молчит, вы не взяли сюда еще? Я зубы багато зробити. Дякую. Что такое? Здорово, братан. Я его сейчас еще раз выдерну. Да. Я, да. Слухай, ты был со мной в гости часто, что сегодня это такие. Слухай. Друзья, я буду вимикати стрім. Андрій їде додому, але все тільки починається. І треба, ну, на жаль, треба доводити свою невинуватість, але наразі він їде додому більш ніж 500 днів у чортів. Дякую всім за підтримку.